Починаємо готуватися до зими ще влітку. Минулої зими від мешканців Амур-Нижньодніпровського району надходили численні скарги через холодні батареї. У якості роботи над помилками у двох теплорозподільчих пунктах замінюють насосне обладнання. Старі насоси вже віджили своє, нові італійського виробництва та мають сучасні характеристики. Обладнання витрачатиме на 20% менше електроенергії та збільшить строк експлуатації теплових мереж за рахунок зменшення вирогідності поривів труб. Станом на сьогодні вже встигли замінити 3 насоси. У планах встановити ще 7. 4 мікрорайони нашого міста будуть отримувати в отопительний сезон якісне отоплення і безпроблемний режим роботи. І вторим етапом наших робіт предусмотрена установка частотного управління, що ще більше дозволить зекономити теплоносителя, так як уменьшить вероятність поривів і увеличить строк експлуатації теплових сетей.